Ситуація із захворюваністю на COVID-19 у Харківській області катастрофічна. І не стільки через кількість захворівших, скільки через те, що обласні медзаклади, зокрема інфекційна лікарня, не справляються з потоком коронавірусних хворих, які зачасту потрапляють сюди у вкрай важкому стані. Адже, як визнають і самі лікарі, і це підтверджують в керівництві обласної ради, катастрофічно не вистачає ані ліжок, ані, головне, кисневих точок. І все це зазначають через халатність обласних владників, які втратили дорогоцінний час для підготовки медустанов до пандемії. Тяжелих больних нікуди везти, кислородних точок практично вони відсутствують. Доктори роблять все можливе, понятне діло, але, уви, ситуація не міняється. Скільки ця ситуація продержиться ще, я не розумію, але в ближайшее час ми залишаємося як на війні. Робити треба було раніше. Це те, що я знаю. Що можна робити, коли півгода не працює департамент здравоохранения? Департамент, який определяє, як лечити, кого лечити, взагалі лечебну процедуру во всьому регіоні. От така ситуація у нас в регіоні. Думати треба було раніше, щоб не допустити цього. Когда у нас были и деньги, мы в начале года выделили большую сумму денег, порядка 600 миллионов на здравоохранение. Скажите, можно было потратить 2 миллиона и сделать кислородную трассу? Ну, наверное, можно было. Можно было за 10 миллионов обеспечить кучу кислородных трасс и провести их. И купить кучу бочек, и в этом не было бы нужды сейчас. И мы бы не кричали, ой, помогите, караул. Тільки зараз начебто готуються до відкриття додаткових палат для хворих, проведення кисневої магістралі. У всякому разі в обласному департаменті охорони здоров'я повідомили, що не сидять, склавши руки. Ми працюємо. Да як же ви працюєте? От вам результат вашої роботи. От результат. Вот это результат вашей работы, когда люди умирают, вот это результат. А ситуация тем часом, зазначає заступник голови Харківської облради Володимир Скоробагач, через недбалість, яку свого часу допустило керівництво облдержадміністрації, тільки погіршується. Тому поки що залишається у першу чергу кожному особисто попіклуватися про власну безпеку і дотримуватися карантинних правил, аби мінімізувати ризик інфікування. Анжела Сушко, Євген Клочко, Харківські звісті.